Чесно, у наш час, в Україні, що ми маємо? Гібридну війну чи недолугість наших політиків? Я знаю точно, наразі йде справжня війна з Росією на сході моєї країни. І триває інформаційне протистояння. А як щодо гібридної війни? Чи не став цей термін простим виправданням обмеженості наших політиків? Бо я не розумію. Ляшко у Верховній Раді, який ображає людей з синдромом Дауна, це елемент гібридної війни чи елементарне хамство? І якщо у нас все ж таки триває гібридна війна, то у якій вона фазі? І чи є у нас шанси перемогти? Про це у програмі «Експертна думка» будемо говорити з Олексієм Арестовичем, військовим експертом та психологом. Мене звати Тетяна Іванська, і ми розпочинаємо. Вітаємо, Олексію, вас у нашій студії. Говоримо сьогодні про гібридну війну Росії проти України, але все ж таки в мене виникає питання. В нас є гібридна війна, чи все ж таки це справжня війна? Звісно, у нас є гібридна війна, і треба розуміти, для чого вона проводиться. Основною метою гібридної війни є боротьба за самоідентифікацію людей, які приймають в неї участь. Ось це, до речі, мовне питання, яке зараз обговорюється. Це є елемент гібридної війни? Звісно, це безумовний елемент гібридної війни, тому що питання мови, це питання самоідентифікації, це в тому числі питання мови. А ви вважаєте, що ось ці дискусії, які зараз ведуться, вони спеціально розпалюються, як кажуть, кремлеботами? Ну, навряд чи Кремль буде запропонували такі... Чи все ж таки українці шукають свою самоідентифікацію, повертаються? Звісно, що ми шукаємо самоідентифікацію і повертаємось. Тут не зовсім вірний термін, тому що яка у нас самоідентифікація, хто її знає? Ну, як хто її знає? Так, якщо дивитися глибше, то Україна – це багатоукладна страна. Да? Тут 58 національностей за останнім переписом. Давнім, але останнім. Да? І дуже багато людей спілкуються не лише російською, а іншими мовами. Ми знаємо, да, що вже вірменська діаспора нібито, і там частина якоїсь там ще діаспори угорської виступили проти цього закону. Тобто, якщо спостерігати, да, то треба розуміти, що світ прийшов в таку стан турбулентності, да, зараз всі країни, і Україна, зокрема, і світ як такий, обирає собі варіант майбутнього, в якому він буде жити. Добре, якщо ми говоримо все ж таки про гібридну війну, то чим ось ця от російська гібридна війна проти України відрізняється, можливо, від інших? Які її особливості? Зараз всі війни гібридні, тому що гібридна війна – це дуже поганий замінник такий класичної війни. Найкращі результати політичні дає класична війна, але коли країни не можуть вдатися до держави, до класичної війни, вони вдаються до гібридних. А крім того, можливості, що зросли в інформаційній, зокрема, сфері, дозволяють, да, було б марити оцими можливостями, які надає, ніхто не хоче. Да? Росіяни наслідують американців, їх операцію, яка проводилася навколо Косова в 99-му році, і Сирії багато чому навчила. Да, і вони використовують повний спектр впливу на нас від економічного до інформаційного, інформаційно-психологічного і суто військового як такого. Але все ж таки, які особливості, можливо, от дивіться, триває вже війна 3 роки, так? Зараз є якісь відмінності між 3-м роком і 1-м, наприклад? Ну, 1-й рік – це рік активних бойових дій, що з нашого боку, що з їхнього. Потім фронт стабілізувався там, де він стабілізувався, да? І у нас не було армії практично, це було щось на зразок зімбабвійських міліцій, стан збройних формувань України. Але і росіяни розраховували там на певні успіхи, але ці успіхи не трапилися завдяки там зусиллям української сторони. Да? І зараз, в цьому році, ми не втратили жодного квадратного метра в нашій території, а забрали декілька десятків квадратних кілометрів. Тобто ми поступово просуваємось, всі райзони забираючи собі. Зараз зовсім інша ситуація. Росія втратила можливість нанести нам поразку військовим шляхом, навіть в випадку там повномасштабного вторгнення якогось там. Але саме тому вона основні усі зусилля спрямовує нам на розмухування внутрішньої ситуації в Україні, зокрема в інформаційно-психологічній сфері, зокрема питання мови там і так далі, і так далі, і так далі. І бачите, як вони працюють. Є нагальне питання української самоідентифікації, зокрема питання мови. Так. І вони нічого нового не вигадують, вони просто беруть і розробляють інформаційно-психологічно ті самі питання, які непокоїть українське суспільство, заставляють його там сперечатися один з одним. Так і працює. А крім от мови, які наші слабкі місця є? Де ми програємо? Народ, влада. Так. Економіка. Відсутність реформ. Або там симуляційні реформи, да, симуляційність реформ. І дуже решта багато інших питань, да, які ще зараз відбуваються. Відносини з сусідами, то польське питання, да, угорське питання, там, якщо потрібно, білоруське питання, якщо потрібно, мало хто знає, але по периметру кордону України 36 зон потенціальних конфліктів. Тобто
зони, які спарюються різними сторонами. І спецслужби працюють, і московська пропаганда, як всі спецслужби в світі, працюють наступним чином. Вони ніколи не створюють тенденції. Це неможливо, це вимагає дуже величезних коштів і дуже там важелів впливу, яких немає зазвичай спецслужб. Вони ретельно відслідковують ті проблемні зони і ті лінії конфлікту, які намічаються самі по собі. Да, і потім розпочинають їх використовувати поповне, тобто зосереджуються на тих, які вважають перспективними. В Україні питання мови, питання відновлення польського, питання там Волинська різня, питання руського світу, да, питання там угорське, кримсько-татарське, турецьке завжди буде, білоруське завжди буде актуальним. Зараз тим більше, коли там обрали Трампа і по суті розпочалось 21 століття. Ну от ви сказали про те, що в нас є небезпека також на кордонах. От буквально вчора з'явилася новина про те, що Росія розгортає на кордоні з Україною мотострілецьку дивізію. Це що? На вона не вчора. Да, це вчора подали звіт, так? І да. Вчора вона вийшла в ЗМІ. Росія оголосила, що вона розгортає 20-ту ударну армію на кордонах північних і 150-ту дивізію на східних. Що це означає? Це теж поки що інформаційний тиск? Чи все ж таки готує? Ні, це спільні заходи. Зараз ніколи не буває так просто. От, якщо інформаційне суспільство має гарний бік, то того, що фейки розоблачаються дуже швидко. Да? Тому треба щось робити насправді для того, щоб потім зробити інформаційний повод. Але треба сказати, що з 45-го року ситуація дуже сильно змінилася. Що таке Друга світова війна і війни, які були після Другої світової, під час холодної війни. Спочатку військова дія, потім інформаційний супровід. Зараз інформаційний супровід передує психологічно реальним діям. Росіяни дійсно розгортають угруповання певне, саме зазначених районах, але воно робиться не так швидко і не так добре, як вони нас лякають. Тобто ця загроза є, але ця загроза не завтрашнього дня, а не сьогоднішнього, насправді. Якось вберегтися від цієї загрози можна? Як протистояти? Теж інформаційна війна, теж пропаганда. Це цілий комплекс, який має проводити держава і суспільство, узгоджено у відношенні там пропаганди насамперед. А чи має до цього долучитися весь світ, наприклад? Весь світ долучиться до цього волею чи не волею. Зараз дивіться, от одна з основних загроз – це те, що росіяни анонсували, що навчання військове «Захід-2017» в Білорусі будуть надзвичайно масштабними. Ми маємо два приклади за останні 8 років. З навчань «Кавказ-2008» розпочалась війна з Грузією, з «Кавказ-2012» – окупація Криму і сходу України. Це для означає, кого це сигнал? Да, для нас? Сигнал для нас всіх, тому що якщо вони зайдуть і залишаться там, як це неодноразово кажуть і білоруські фахівці, і російські фахівці, навіть ми заговорили нарешті про це, то це означає м'яку окупацію Білорусі і повну зміну ситуації в Східній, а потім взагалі решту Європи. А тепер дивіться. Вважаєте, що Білорусь досі не окупована? Вона не окупована, тому що батько тримає російські війська там на відстані. Вони тільки заходять увазі, і виходять. Частина союзної держави, але у Кремля дуже багато питань з батьком. Зокрема, це може бути елементом тиска на Олександра Георгійовича Лукашенка, який досі в надзвичайно складних умовах все ж таки примудряється зберігати Білорусь незалежно. Робимо зараз невеличку паузу, після чого повертаємося. Ви не перемикайтесь. Олексій Арестович, військовий експерт у нашій студії. Сьогодні говоримо про гібридну війну і про те, наскільки ми у ній програємо, про слабкі місця вже ми поговорили. Чого нам не вистачає? Ми не програємо, насправді. Ми дуже добре. Ми тримаємось. Ми тримаємо оборону. Ми не тільки тримаємось, ми наступаємо. Але дивіться, те, що от мало хто розуміє, людина, яка не військова, вона не розуміє, що було зроблено українськими збройними силами, державою, суспільством. Це в нас тільки диванних експертів, які за один день готові Донбас повернути. Просто ще ми розпочинали з угруповання в 6 тисяч людей, які могли там під час окупації Криму вийти там з казарм просто і взяти зброю до рук. Зараз ми маємо 250 тисяч на угруповання розгорнуто, якщо за всіма силовиками 400 тисяч. І 200 тисяч людей резерву, які відвоювали і знають, як це робити. Це просто чудо, насправді, якщо військова людина це може оцінити. І західні фахівці, насправді, так і оцінюють, що це було зроблено чудо. Так що не так дуже погано. Ми дуже програємо в інформаційній сфері. Але це елемент гібридної війни. А програмуємо ми в інформаційній сфері, тому що у нас немає стратегічної мети, і ми не розуміємо, куди ми розвиваємось. Насправді, ми в офіційній
спільна доктрина держави – це ЄС, НАТО, вступ. Угу. А що ЄС останнім часом нам, який меседж послало? Вибачте, вибачайте, у нас у самих величезні проблеми, да, давайте ми будемо розбиратися з собою. Тобто, поки ми не скоректуємо зовнішньополітичний курс, ми не можемо зробити проєкцію на внутрішньополітичний курс. Тобто, дивіться, що зараз відбувається. Сценографію Трампа де-факто розпочалось, календар розпочалось 21 століття. Що жодне століття не розпочинається в перший рік потім, коли трапляється подія, як от 20 століття розпочалося зі світової війни аж в 14-му році. Зараз вся система приходить в коливання, тому що демократи створювали 25 років одну систему, і одні політичні літи ставили по всюди світу. Трамп зараз все це буде ламати. У нього може це вдатися, а може не вдатися. Але вдатися, але Росія стала робити голосніші заяви. Да, Трамп попередив, що давайте європейці самі будуть дбати за власну безпеку, за власний кошт, що ми будемо, Америка буде зосереджуватися на самих собі. Якщо це справдиться, то це означає, що все оці всі зони геополітичних розломів, вони прийдуть в дуже швидкий рух. А ми сам, Україна саме в зоні геополітичного розлому дуже швидко. І ми запаздуємо з оцінкою цих подій і запаздуємо як держава, да, як соціосистема, і запаздуємо з відповідними реакціями на них. Тобто ми вже добре реагуємо, але з запізненням. Україна нарешті має розпочати дії на випередження цих речей. Да, от а чому ми досі не почали? Тому що немає державної школи. От, власне, от ви говорили про наші слабкі місця, ви казали влада та народ, так? От якщо беремо владу, так, беремо наших депутатів, я розумію, що їх обрав народ, але тим не менше, оця от їхня недолугість, оці от якісь заяви, оце їхній популізм, це елемент гібридної війни, це рука Кремля, яку всі вбачають, якщо він йде в розріз, чи все ж таки це так, просто їхня десь необізнаність? І тут багато чого, тобто і це є і необізнаність, я думаю, що більше необізнаності, тобто на гірший гріх це не вигластво. Такий пострадянський якийсь синдром, який не можемо з себе... Пострадянський синдром, ця система, яка склалася за 25 років, олігархічна, яка консервувала, вона ніколи не працювала на розвиток, тобто вона консервувала, і в системі працював негативний відбір, тобто люди, які прийшли для того, щоб поділити, да, вкрасти та поділити, вони не можуть думати креативно на випередження і на довгі строки, на стратегічне. Не вистачає стратегічного мислення. Такі люди є навіть в парламенті, навіть в вищих ешелонах влади. Але нема школи. Бачите, от школа складається роками. Тобто це треба 10-15 років інтенсивних вкладення, щоб, наприклад, як війську. От зараз в українському війську 4 покоління офіцерів. Генерали – це одне, це радянські люди, полковники – це інше, це люди розвала там, української армії, капітани-майори – це інше, старші лейтенанти – це зовсім інше. Вони вивчені по-різному, у них різні системи цінностей, у них різні, це армія класичного переходного періоду. Ми – держава переходного періоду, і дуже багато поколінь на різних шаблях державної влади просто не розуміють один одного. Вони прагнуть різного, вони думають по-різному. А щоб система була узгоджена, наприклад, військо, то треба, щоб 30 років на полігонах від генерала до лейтенанта всі вивчилися одному та самому, то тоді вони будуть розуміти, і дуже добре буде працювати машина. Тобто так само, не ламати систему, а будувати її наново. Як дерево. Треба ростити, як дерево, дуже бережно. Да? То держава – це не машина, не можна відкрутити суспільство, там колесо і прикрутити інше. Треба вирощувати. Зокрема, треба вирощувати, наприклад, Сінктенк, аналітичні інститути, які вони у нас є в Україні. А якщо є, ну, наприклад, це Український інститут слухають, майбутнього. Або вони дуже слабкі, або і на межі виживають. Гарбуліна, да. І людина, яка отримає там 2500 гривень, як аналітик, ну що вона може там зробити? Який реальний вплив на олігархічні політичні партії, наприклад, на прийняття рішення? Олексій, зараз знову робимо паузу, після чого повертаємось. З Олексієм Арестовичем, військовим експертом, в цій студії сьогодні говоримо про гібридну війну Росії проти України. Власне, заговорили ми про те, що ось сталося те, чого насправді всі і боялися, і чекали, тому що була така невпевненість, що ж буде далі після 20 січня 2017 року. Ось Трамп прийняв присягу, став президентом, зробив це ще й національним святом. Вчора підписав про це указ. І чого нам далі, яких зрушень в цій гібридній війні чекати у зв'язку з цим, на вашу думку? Дивіться, що означає постання нового періоду історичного, а саме це відбувається? Це означає, що минули засоби аналітики, і навіть слова, які ми використовуємо, вони лишаються сили, да? вони більше не працюють. Тобто зараз ніхто насправді не може сказати, що буде. Ми можемо сценарне пространство очерчувати певним чином, але ми як вітязь на розпутті перед камінням стоїмо і не знаємо, куди підемо. Завжди легко робити прогнози, коли визначений тренд, коли події пішли певним шляхом. Зараз ми на роздоріжжі, тому
якщо ми можемо описувати лише сценарне пространство. Ну, два основні сценарії. Перше, це зараз буде величезна перемовина між в трикутнику Сполучені Штати, Росія і Китай. Угу. Трамп зробить, напевно, пропозицію Росії. Є можливість, що вони про нас забудуть, цьому трикутнику між собою? Ні. Що? Росія ніколи, відстане від нас Росія ніколи про нас не забуде, тому що ми для неї... Тобто не сподіватися. Питання номер один, да, і дуже-дуже болюче. Да. Угу. Дивіться, вони затіяли Донбас, щоб домовитись по Криму, вони затіяли Сирію, щоб домовитись по Донбасу. Для чого вони зараз це роблять натягне. Заяви про Віктора Пінчука? А що вони сказали? Вони на телеканалі «Росія-1» вони заявили, що Пінчук – потенційний президент України, і що він такий розумний, що навіть Wall Street Journal у нього інтерв'ю бере. Так, да, це вони просто, так сказати, роздмухують і затверджують певний дискурс. Чи не йде це такий натиск на примирення? Є проєкт, от російський сценарій щодо України – це фінляндізація. Це коли Україна добровільно бере на себе обмеження щодо внутрішньої і зовнішньої політики, як Фінляндія під час Холодної війни. Вона дуже була обмежена в своїх проявах. І насправді вони не хочуть нас поглинути. Це радянський проєкт, mm-hmm. який також є в Росії. І найкращими представниками радянського проєкту були Моторола і Гіркін. Гіркіна mm-hmm. відсудили, Моторолу вбили. Тобто вони конкурують. Російські хоче, щоб ми були дуже слабкою державою, незалежною, навіть з українською мовою. Але слабкою, да, не мали, не вступали ні в які наднаціональні блоки, типу НАТО і ЄС, да, і виправно працювали на російських ВПК, да, і в зоні російського впливу знаходились. Це ціна, і вони граються за Заходом, щоб обмінювати певні преференції, певні загрози, які може створити Російська Федерація, на те, щоб Запад відмовився від України. Основна лінія їх пропаганди – українці генетично нездатні до самоврядування. Постійні сварки, постійні майдани, вони там нічого не можуть зробити, фашисти, да, не можуть впорядкувати самі себе. Але є певні розумні люди, такі як Віктор Пінчук, яким, якщо довірити, вони, да, зроблять все, як треба. Ну, тут це їх основний тренд зараз. Ми можемо от все ж таки в цьому протистоянні виграти? Що станеться, що от ми будемо знати, що ми точно програли? Який це крок буде? Що має зараз робити Порошенко? Він все правильно робить? Порошенко – президент перехідного періоду. Угу. І марно чекати від нього, що він стане там українськими Ататюрками, врятує всіх. Його угу. завдання – утримати ситуацію. Він її утримує, на вашу утримує. Думку? Поки що утримує. Не створити умов, коли ми програємо, там, наприклад, теряємо наступні області, угу. да, там, втрачаємо територію, зрештою. Утримати більш-менш економіку ні в кризовому періоді, зробити військо і зробити умови, коли виросте нова генерація від громадянських, від суспільства до по всіх щаблях суспільства, mm-hmm. від державних управлінців до збройних сил, там активістів і так далі. Зараз зріє, там поступово зріє громадянське суспільство, поступово зріє експертне співтовариство, поступово зріє національна поліція, збройні сили, спецслужби, зріває покоління молодих офіцерів, старші офіцери, якісь угу. певні цінності зміни там відбуваються між ними. Зростають економісти, да? Але треба, щоб був там ще 3-5 років було оцього перехідного періоду сталого, щоб ми багато не втрачали, і тоді буде скачок. Не? Що досвід завжди накоплюється непримітно, поступово, а реалізується скачкообразно. Угу. Тобто одного дня ми прокинемось в іншій країні і зрозуміємо, що ми сталися як історичний суб'єкт. Але для цього ще буде 2-3-5 років оцього перехідного періоду. Для цього треба, щоб ще люди самі зрозуміли, що треба не просто нити і казати, що все погано, а треба і робити щось самому. Ну, от це саме, насправді, дуже багато людей не ніє, а дуже багато чого робить. А от дивіться, конкурс, от є такий показник. Конкурс військового училища на mm-hmm. бойові спеціальності під час конфлікту зрос в 2-3, на певні спеціальності в 5 разів. Так. Це означає, що хлопці, яким 16 років, вони не йдуть програмістом на $3000 і потім можуть поїхати куди завгодно. Вони залишаються в Україні, перший вибір. Другі, вони йдуть в військове училище на бойові спеціальності, знаючи, що буде достроковий випуск, і вони mm-hmm. підуть воювати. І конкурс зростає. Це означає, що молоде покоління офіцерів, я багато їх бачу, да, вони дуже чітко розуміють, що відбувається, чого вони прагнуть і чого вони хочуть. Саме на них надія. Да, і от треба, щоб у них був час дозріти хоча б до майорів, грубо кажучи. І так в будь-якій сфері, від медичної до економічної так, і так далі. І найкраще, що може зробити український політикум, це втриматись. Вони можуть сваритись, це зазвичай політична боротьба, розподіл потоків, там, активів, намагання провести приватизацію, вкрасти ще. Але вони мають тримати стратегічну рамку щодо утримання ситуації і на мосту на цьому, на переході. Ну, я все ж таки оптиміст, і я бачу, що час від часу це робиться, його мало, але воно є. Олексій Арестович, військовий експерт, був сьогодні гостем нашої студії. Я вам дуже дякую.